Наташа, номер 17, Вікторія Шматова, номер 38, Олександра Іванова. Непогано, непогано дуже діє Шматова. Яскраво, тому що я свою Ваню. Отак не змогла завадити її віддати передачу. Далі нам розбій його, робить цю справу. І підхоплює його Мусієнко, швидко. Підбігає до кошика і в швидкому відриві заробляє чергові балки. З правого боку кошика. Шматова дуже впевнено контролює м'яч. І обіграє у піцу. Нікого іншого. Як Дарину Дубровську, Прометея. Друзі, і це два з фолу. Подивіться, як впевнено діє 17-й номер. Дубровіна. Пішла у прохід, два очки. Пішла Кошельонок під кошик. Підводить трохи, віддає на Іваню. Стає у кут біля Іваню. І Мусієнко і Джеймс. Однак 35-й номер. Прометея повертає м'яч капітану. Втім, Дубровіна грає на Джеймс. Джеймс на Мусієнко. І Мусієнко залишилася без. Де Дубровіна? Молова. Три очки і тайм-аут для баскетбольного клубу рівня Швеса. Дає передачу на Горобець. Тепер Мозбі. Ні, два. Ватнотичний. Перший поєдинок. Камінського Джеймс на Мозбі. Гарна передача і одразу два очки на Кошельонок далі на Спиридонову і Шматова сюди. Три очки. Чудово виглядає сьогодні. 17-й соперник зможе. Знову нічого не питання, що він це віддає. Передачу на Карібне. Вінець. Забрала сьогодні. Прометеївське. Вінчав свій суперник. Джеймс. Світло. Два. Матова шукає варіанти, знову грає через Гавричик, і Гавричик молодець. Зустрічає Мусієнко Шматова. Проходить далі Мусієнко. І який пас. Чудово спрацьовує зв'язка Мусієнко-Горобець. Дуже гарною передачею. Такою прихованою на Дубровіну. Ну і там вже біля Дубровіної було багато дуже. Не надто успішним. Для Радачко з м'ячем. Дає Любінець, і Любінець не приземлюючись відправляє м'яч. Голова знову на Мусієнко. Мусієнко на контус. Вікторія проходить. Вже з м'ячем. Є. 77-50. Шматова. 3. На Кісенко. Там заблокували цей кидок. І просто чудова відповідь. Натхненна, швидка. Лишка передача на Дубровіну. Робиться далі Любінець. Любінець не запускає, допортає Любінець. І рахунок стає 165. Радіють Кам'янської команди. Чому би ні? Додаткові ендорфіни в крові. Завжди, як то кажуть.